9 на годинниках. Про останні події в Україні та світі поговоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Знову бомбити Україну вночі летіли шахеди. 11 дронів запустили окупанти з Приморсько-Ахтарська. Усі безпілотники збила наша протиповітряна оборона. Залучали винищувальну авіацію, зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи. ППО працювала в Черкаській, Херсонській, Полтавській, Житомирській, Хмельницькій та Миколаївській областях. І під ударом вночі була Хмельниччина. Ворог атакує область 4-ту добу поспіль. Про це повідомив голова ОВА Сергій Тюрін. У Хмельницькому районі збите залізяче не завдало шкоди, а от у Шепетівському наробило лиха. Уламки впали на територію об'єкта критичної інфраструктури. Вибухова хвиля пошкодила житлові будинки, нежитлові приміщення і транспортні засоби. Постраждали 16 людей. Всі служби вже працюють. Послугами і тепло, і газ, і воду будемо надавати. Помагайте пожилим людям, помагайте діткам, максимально дотримуйтеся безпечних умов. І через саме коротший термін я ще інформацію надам. Надається допомога зараз тим людям, що пострадали. І сьогодні лікарня, всі працюють в лікарні, спеціалісти. Будемо працювати над відновленням. 4 людини поранені через атаку по Херсонщині. Обласна військова адміністрація зафіксувала 86 обстрілів. Росіяни поцілили у житлові квартали населених пунктів області, територію та будівлі заводу у Бориславському районі. Близько 80 бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби. Окупанти не полишають спроби оточити Авдіївку. Активно застосовують авіацію, але наші воїни міцно тримають оборону і завдають значних втрат ворогу. Сунуть загарбники і на Куп'янському напрямку. Лише завчора українські армійці відбили там 10 атак, зокрема біля Сеньківки та Іванівки. Стільки ж разів росіяни намагалися штурмувати Бахмутський напрямок. Сили оборони відбили ворожі атаки біля Богданівки, Кліщіївки та Андріївки. Наші захисники продовжують штурмові дії південніше Бахмуту, завдають ворогу втрат і закріплюються на досягнутих рубежах. Також наступальна операція триває на Мелітопольському напрямку. Сили оборони мають частковий успіх західніше Вербового. Ще 800 окупантів втратила російська армія за минулу добу. Про це звітують у Генеральному штабі ЗСУ. Наші захисники демілітаризували вже 296 310 зелених чоловічків. Нікуди не доїдуть уже 7 танків і 28 бойових броньованих машин. Не стрілятимуть 44 артилерійські системи ворога та 5 їхніх РСЗВ. Систем протиповітряної оборони теж поменшало. Наші захисники знищили 2 засоби ППО росіян. Крім того, в загарбницького війська мінус 9 БПЛА оперативно-тактичного рівня і 1 крилата ракета. Ще наші сили оборони спалили 27 автоцистерн та автомобілів ворога. Поменшало в них і спецтехніки на 1 одиницю за минулу добу. Осіннє загострення психічних хвороб. Роскосмос такий суворий, що хоче цілити по Україні не калібрами і не кинджалами, а просто ракетоносієм «Союз». Що ще вигадав Рогозін, дізналися західні ЗМІ. Про загадкову бавовну у Севастополі, яка обов'язково потішить усіх українців приємним результатом. Про історичну у своїй ганебності втечу Чорноморського флоту і коли чекати нових маршів на Москву від російських добровольців у матеріалі Олексія Пасака. Був поранений у сідниці, але ушкодження отримав мозок. Екс-чільник Роскосмосу Дмитрій Рогозін запропонував Путіну вдарити по Україні космічною ракетою «Союз». Принаймні, про такий карколомний план стверджує німецький таблоїд «Більд». Посилається на отримані копії телефонних розмов. І, згідно з датами, цей план у Рогозіна з'явився невдовзі після отриманого в Донецьку поранення на початку 2023 року. Хотів нашпигувати вибухівкою ракетоносій, передбачений для виведення супутників на орбіту Землі. Як відреагував Путін на пропозицію, невідомо. Адже в ній все найкраще від російського наукового прогресу. І можливе відхилення на 100 кілометрів від цілі. І ризик отримати потужний приліт ще на російській території. Якщо це не лякає Кремль, кого ж мала налякати стаття німецьких ЗМІ? Є певна частина суспільства, в тому числі і в Німеччині, яка сприймає такі погрози як реальні. І
Певна частина такого ж самого зляканого суспільства є Сполучені Штати Америки. Більше того, є навіть частина американського істеблішменту, які теж бояться ядерних погроз, які там вночі пише на підпитку Дмитрій Медведєв і йому подібні. Без погроз ЗСУ просто продовжують роботу. Севастополь знову сколихнула хвиля тривоги. Місцеві знову чули вибухи. Гауляйтери знову запевняли у відбитті атаки з моря. В українському оперативному командуванні «Південь» наголосили. Деталі не нададуть, але результати бавовни усіх потішать. Наша задача – створювати неспокій ворога і нищити його логістику, нищити його резерви. Там, де вони ще тільки накопичують сили та засоби для майбутніх своїх дій. Вони просто відчувають на кожній ділянці нашої території, що вони таки в Україні, і в Україні йде війна. Їм будуть маритися і бачитися страшні події, і буде їм неспокій від бавовни ще в багатьох напрямках. Але для того, щоб ця робота була ефективною і результативною, нам треба трошки набратися терпіння. Згодом буде проголошено всі результати. І вже цілком відомий результат роботи ЗСУ на Кримському напрямку. Це поступова, але невідворотна втеча російського недофлоту. Про контроль окупантів і подальші кроки України говорив президент. Російський військовий флот більше не здатен оперувати в західній частині Чорного моря та поступово тікає з Криму. І це історичне досягнення. Для російських терористів тепер немає жодної безпекової бази та жодного цілком надійного логістичного маршруту в Криму та на окупованих частинах Чорноморського і Азовського узбережжя. Станом на зараз ми ще не досягли повного вогневого контролю над Кримом та прилеглими водами, але це буде. Це питання часу. Таке ж саме питання часу, коли ми побачимо новий рейд російських повстанців на російській території. Про це П'ятому каналу розповіли у легіоні «Свобода Росії». Адже повалити путінський режим можна лише зі зброєю в руках. Походи якраз таки на територію Російської Федерації – це наше головне направлення, і ми готуємося совершати нові акції в цьому направлінні. Народне повстання, опять же, можливо, тільки коли от легіон войдет в Россию, потому что вот мы видели эти все мирные митинги, они подавляются, а силы оружия есть только сейчас у вооруженной оппозиции. Вооруженная оппозиция – это российские добровольцы, которые воюют за Украину, и это наша задача – начать это народное восстание. І крім відомих уже всім легіону «Свобода Росії» і РДК російського добровольчого корпусу, в лавах повстанців є нове поповнення – «Сибірський батальйон». Десь в нерозголошеній частині Київщини тренується зо півсотні добровольців. Головно їх набирали з корінних народів Сибіру. Дехто долучився до руху повстанців, приїхавши з третіх країн. Але більшість із них завербовані на російській території. Як 41-річний мешканець Підмосков'я, який відмовився дивитися на звірства, які вчиняє його країна. Я не хочу бути соучасником тих страшних преступлень, які моя країна творила і внутрі, і, що ще більш страшно, масово вовні. В частності, проти вбиває тисячі українців, не жаліє ні жінчин, ні дітей, ні стариків. Скидує бомби на жилі квартали, на гражданських. Я не хочу бути цьому соучасником. Хочу цьому прямо протистояти. Хтось із повстанців приховує обличчя від камер, хтось відкрито, не ховаючись, звинувачує власну державу в утисках. Кажуть, Москві було легко набирати лави окупантів серед етнічних меншин, а ще так само легко дивитися, як саме їх звинуватять у усіх найжахливіших злочинах, зокрема й тих, які загарбники чинили на Київщині. Я не вірив в те, що це зробили всі преступлення воєнні, два азіата. А російські СМІ, їм це вигідно.
нужно ставить нас, бурятов, якутов, алтайцев, там, тувинцев, варварами. Просто-напросто варварами. Они, начиная с царской России, когда нас колонизировали, они уничтожали нашу культуру, наш язык, наши традиции. Просто-напросто русификацией занимаются. Мы уже устали от этого просто-напросто, поймите нас. Мы живем бедно, у нас все забирают. Мы даже не газифицированы. Мы уже устали от этого. По мне, так я устал от этого просто-напросто. Зависеть от нее. Я хочу независимости для своей республики и решать свою судьбу сам. Олексій Пасак, п'ятий канал. Рятують жителів із найгарячішого напрямку. Білі янголи евакуйовують людей з Авдіївки та довколишніх населених пунктів. Залишатися там смертельно небезпечно, і останнім часом з'являється дедалі більше охочих виїхати. Поліцейський екіпаж врятував уже 7 жителів та їхніх пухнастих друзів. Як це відбувається, дивіться далі. Земля у селах навколо Авдіївки вщент вигоряє від запалювальних снарядів, що тоннами скидаються з неба на місто. Сьогодні у нас по плану евакуація людей з міста Авдіївка, а також на ближчі села – це Семенівка та Чередівської громади. Там у нас записано в Авдіївці 4 людини і в Семенівці 3 людини на евакуацію. У зв'язку з останніми подіями, що відбувається на Авдіївському напрямку, людей побільшало на евакуацію. Тиждень тому буквально цього не було, а зараз кожного дня ми вивозимо 4-5 людей собі. Автотранспорт по дорозі до Авдіївки постійно вражається грошовими дронами, ракетами та артилерією. Повторюю, не знаю, у нас накрило. У нас еще будет. Це потрапляння було сьогодні вночі. Офіцери кажуть, що були всередині цього будинку. Як вони вижили, я не можу зараз зрозуміти. Кажуть, що до підвалів вже не опускаються, однак вся вулиця зараз лагодить те, що вночі постраждала від ракетного обстрілу. Давай, дорогой, счастливо вам, ребята. Удачи. Берегите себя. Берегите. Счастливо. У вас такая сложная работа. Мы вывезли жінку похилого віку, 49-го року народження, з вулиці, яка постійно під обстрілами знаходиться на лінії фронту. Вона без тями. Ми її доставили до міської лікарні міста Авдіївка. Лікарі повідомили, що стан її важкий і нестабільний. До 14-ї поверхівки, де забрати її мешканців на евакуацію. Все, давайте, ребята, удачі. Берегіть себе. Спасибо, удачі вам. Всім відома 9-та поверхівка на краю Авдіївки, яка виходить прямо на Донецьк. Її росіяни кожен день перетворюються більше і більше на купку попелу та цегли. Що ви переживаєте? Переживаєте чи? Я не їду. Місцеві мешканці Бердичів, Орлівки та інших сіл навколо Авдіївки розуміють, що евакуюватись треба, і тому у білих янголів робота є постійно. Чоловік їде, але залишає більше 230 голубів, яких дуже любить, розводив все своє життя. Йдуть по воду, це точно, 100%. Вона мені ото, коли та ракета прилетіла, вона спасла мене, чесно. Потушу вас.
Російський екіпаж «Білий Янгол» зараз передає людей співробітникам ДСНС, які отримують їх вже за містом на безпечній території від обстрілів та російської артилерії. Треба було раніше виїжджати. Треба було, треба було. Говорили, ідеї були. Якого х**а ми там сиділи? Я думала, що хтось так обійдеться. Німеччина та Україна спільно вироблятимуть зброю. Відповідну угоду уклали провідні оборонні підприємства обох держав. Це стало відомо під час німецько-українського економічного форуму в Берліні. Участь у ньому взяли понад 500 політиків та представників бізнесу. Яке саме озброєння спільно виготовлятимуть Київ та Берлін? Чи випускатимуть в Україні Петріоти або Шарісті? Та яку зброю обіцяє нам Німеччина в новому пакеті допомоги? Дивіться у сюжеті Христини Катерина. На початку війни вагалася, чи давати Києву зброю. А тепер разом з Україною виготовлятиме військову техніку. Німеччина та Україна зареєстрували спільне підприємство з виробництва зброї. Документ про співпрацю підписали провідні оборонні компанії обох країн. «Рейнметал» та «Українська оборонна промисловість», колишній «Укроборонпром». Новину минулого тижня лише тепер розсекретив український прем'єр під час німецько-українського бізнес-форуму у Берліні. Сьогодні інвестори мають набагато більше підстав вкладати свої кошти в Україну, ніж мали, наприклад, рік тому. В першу чергу збільшились наші безпекові можливості. Німеччина зробила величезний внесок для цього. Я радий повідомити, що 18 жовтня було зареєстроване спільне підприємство ТЗОВ «Рейнметал» – українська оборонна промисловість, яке створено лідерами оборонних індустрій Німеччини та України. Es ist sicher kein Zufall. Не випадково, попри війну, понад 2000 німецьких компаній працюють в Україні, а ще більш ніж 35 тисяч працівників лише в секторі постачання для автомобільної промисловості. Кожен, хто інвестує в Україну зараз, інвестує в майбутню державу-члена ЄС, яка буде частиною нашого правового порядку і нашого внутрішнього ринку. Підприємство обслуговуватиме та ремонтуватиме західну техніку, яку передали Україні. Це, зокрема, БМП «Мардер» і танки «Леопард». А згодом вироблятиме провідні зразки військового озброєння, які саме поки тримають у таємниці. Втім, українські експерти мають власні припущення. «Рейнметал» виробляє взагалі досить, скажімо так, у них широка лінійка. Починаючи від танків, бронемашин, різних типів абсолютно, закінчуючи засобами протиповітряної оборони. Ви знаєте, що зараз мова йде про те, що виробництво танків може бути локалізовано в Україні. Ну, побачимо. Тобто, така інформація була раніше, зараз немає офіційних підтверджень. Деякі натяки звучать і від українського президента. До форуму долучився відеозв'язком. Каже, у пріоритеті посилення українського неба та спільне виробництво систем ППО. Володимир Зеленський закликав Берлін запустити потік німецького обладнання до України. ППО, ми будуємо спеціальні відносини з найбільш потужними країнами світу, щоб дати нашим містам надійний повітряний щит від російського терору. Звичайно, серед таких країн Німеччина. Плюс ми працюємо над угодами з партнерами щодо спільного виробництва систем ППО. І це стратегічне завдання. Не сумніваюся, що ми здатні його реалізувати. А втім, потрібен час. Однак Росія теж часу не гає і готує ракетний терор для українців на зиму. Тож, поки ми ще не почали виробництво систем протиповітряної оборони, глава держави закликав Німеччину допомогти Україні їхніми поставками. Канцлер Німеччини Олаф Шольц запевнив, Берлін готує новий пакет військової допомоги Києву на 1,5 мільярда євро, до якого увійдуть системи ППО, а саме Patriot, Айрісті і Гепард, які виявилися дуже ефективними у боротьбі з російськими ракетами і дронами. Нам тут з точки зору цього треба піднімати ще питання не тільки, власне кажучи, питання забезпечення міст тилу засобами ППО, це важливо, але і фронт, нам треба забезпечувати фронт засобами ППО для того, щоб відбивати атаки, які йдуть там, і мати можливість підтримувати наші війська, захищаючи з повітря, які йдуть і ведуть контрнаступальні дії. Про спільне виробництво ППО та іншої зброї
зброї Україна домовилась також зі Сполученими Штатами. От тільки коли запустять цей процес, невідомо, адже спершу слід налагодити потрібну інфраструктуру. Загалом же Київ підписав угоди щодо спільного виробництва зброї майже з 20 іноземними компаніями, зазначив Денис Шмигаль. Вітчизняні фахівці натомість радять державі не розраховувати лише на допомогу союзників та запускати власне виробництво озброєння. Я подивився на той обсяг допомоги, яка нам планується виділятися від Сполучених Штатів Америки, і скажу вам чесно, що вона недостатня. То, враховуючи те, як Росія збільшує видатки на озброєння, як вона зараз переходить на військові рейки, на військову економіку, цього не вистачатиме. Тому тут треба зараз активізувати і ті речі, які ми можемо виробляти всередині країни, і запускати спільні підприємства, які можуть нам допомагати в наповненні наших арсеналів. І Київ уже цим займається, запевнив український прем'єр. У світі велика нестача боєприпасів, тож Україна докладає зусиль, щоб побудувати власну галузь озброєння і зменшити залежність від західних партнерів, зазначив Денис Шмигаль в інтерв'ю Financial Times. Окрім цього, за його словами, ми збільшили виробництво безпілотників у 1000 разів порівняно з минулим роком. Христина Катерина, П'ятий канал. П'ятий канал серед основних онлайн-телеканалів, які дивляться жінки на тимчасово окупованих територіях. Про це свідчать результати дослідження видання BBC. Його провели наприкінці 22-го, на початку 23-го року. Також у цьому списку «Еспресо» та «Прямий», до слова, більшість українських каналів недоступні для аудиторії, яка живе на окупованих територіях. П'ятий канал, нагадаю, продовжує боротьбу за повернення до цифрового етеру, з якого нас незаконно викинули ще на початку квітня минулого року. Ми позиваємося до Кабміну, до Держслужби спецзв'язку і концерну радіомовлення, радіозв'язку і телебачення, щоб визнати їхню бездіяльність протиправною, поки ви можете дивитися нас у кабельних мережах і на супутнику, а також стежити за нашою роботою у соціальних мережах, особливо в YouTube. Такою була остання інформація в цій годині. Далі в нас марафон «Незламна країна». Будьте з п'ятим і не перемикайтесь.